меня тоже пациенты, они шизофреники. Ты зря. Ну а как? Они шизофрению лечат. Я понимаю. А вот их нет. И с уважением. Надо рейки хотя бы включать. В Екатеринбурге, и тут в клубе Ленин выступали у нас. Помню, да, давно это было. Сейчас выступаю на бассейне в форт-клубе. Сегодня? Сегодня в 4, да. В каком клубе? Сёрф-клуб, это бассейн на 12. Тому рак у нас считается невеликовною хворобою. Адже у багатьох країнах рак лікується, лікують досить вдало. І досить свіжий приклад. Яким корисним може бути канабіс при розсіяному склерозі? Розсіяний склероз – це, знаєте, жахлива річ. Це судороги, це неможливість контролювати власне тіло, це болі, це порушення сну. Канабіс дає змогу жити без болю, нормально спати, контролювати мочевидалення, вибачте. Я це бачив на власні очі. Мало того, я рекомендував цій людині канабіс. Людина живе в Ізраїлі, зараз вона вже отримує медичний канабіс. 2 роки до цього вона брала канабіс у вуличних торговців. Тепер їй виписали рецепт, вона їздила в аптеку. Я пробував те, що їй виписують. Це дуже-дуже важка індика. Я такої, мабуть, не коритиму. Мені 2 хапок хватило аж до вечора. Але ж медичка, вона, мабуть, така й треба медична. Я б дуже хотів, щоб усе це було і в Україні теж. Вже ж Ізраїль може, Німеччина може, Франція може, Швейцарія, навіть Польща. Які там наркофоби у Польщі, але ж можуть. Так і ми можемо, ні? Можемо! Доброго дня! Це Марш Свободи 2018 року, 19 травня, Київ. Мене звати Тарас Ратушний. Дякую всім, хто сьогодні прийшов. Для того, щоб продовжити те, чим ми з вами займаємось уже більше 10 років. І я хочу вам всім подякувати за те, що ми з вами не займаємося одним і тим самим. Тому що сьогодні наші вимоги відрізняються від тих, які були ще 5 років тому. Сьогодні нашою вимогою є 2 речі. Почати наукові дослідження канабіноїдів як анальгетиків та інших лікарських засобів. Ви можете підняти цей транспарант трошки вище, для того, щоб його всі побачили. Дякую.
І другою вимогою на сьогодні є врегулювати доступ українських пацієнтів до лікування препаратами канабісу і препаратами на основі канабісу. Ти посмотри, они за этого, за Николашку второго. Крестный ход за Николая Второго, как я понял. У них Николай Второй там самый главный. Из России дошли. Из России дошли мученики. Вот что мешает легалайзу больше всего. А вот им он больше всего нужен. Да. Расслабиться. Наше право жить без боли. Наше право жить без боли. Конопляный марш за легализацию. А, прикольно.